Собрано 1255 гривен. Ребята, ну тут молодцы. Только что. Кроме еды и всего остального. Здесь только провокаторов, больше чем настоящих. Как нам сказал дядя, вчера достаточно горячей ежедневно. Тоже вам дякую.
серйозними. І поки вона заспокоїлася, чоловік сказав, та я ж інкасатор. Тобто, розумієте, люди реагують абсолютно на все. Хто би не був, якщо ця людина в одязі якомусь воєнному і з автоматом, це вже може бути страх, що це може бути тут у нас в Одесі. І це дуже добре. Я дякую кожному. Матросы, вот к нему подойдите к этим.